У виставці взяли участь 42 художники. Всі вони є членами Миколаївської обласної організації Національної спілки художників України. У експозиції близько 9 десятків робіт. На всіх зображена осіння пора. Деякі роботи ретроспективні, вони написані роками назад, там кілька років назад. Деякі свіжі роботи написані цього літа, навіть оце зараз цієї осені написані роботи є. В різних техніках є, більше всього це полотно олія. Серед авторів – Леонід Ященко. У експозиції 5 його робіт. Найбільше художнику подобається картина, яку він намалював з вікна своєї майстерні у цьому році. І ось ці дождливі такі дні, я їх… Ну ось ці дощові дні я їх ніби передав. Ну мені здається, що в цій, на перший погляд, безпросвітній похмурій роботі є якесь своє тепло, котре ось у цих домівках, якийсь затишок. Ну ось якось так. Ну от так от. Такі виставки, присвячені порам року, є традиційними для будинку художників. Їх організовують вже понад 10 років. Стільки ж у таких виставках експонуються роботи миколаївської художниці Ірини Кветка. Цього разу художниця обрала картини, на яких зображений осінній Амстердам. Ці роботи присвячені Амстердаму, соняшники та вулички. Я в минулому році приїхала і під враженням написала картини. Мені подобається пора року ця, але все одно є трошки смутку. Якби присутня, депресії немає, але трошки сумно. Яна Давиденко виставка картин, які експонуються у будинку художників, відвідує часто. Говорить, слідкує за роботою миколаївських митців. Яскраві барви осінню, коли люди трохи депресивні, дуже гарно відвідувати подібні заходи, щоб подивитися, що ж представляють наші митці, як вони переживають важкий період осені. Експонуватиметься виставка «Золото осені» у виставковій залі будинку художників до 24 листопада. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.